пройшов вже рівно день з того моменту, коли я вбив першу свою жертву легку. Сьогодні планую бити першого охоронника деревні. Охоронників цієї деревні є тільки 10. Але як один помирає, посилять знову. Ця деревня безкінечна, тому мені якось треба заборонити до неї. Але як? Деякі відповіді є охоронники. Але я думаю, наступні завтра. Тобто, я знайду книгу, як можна закрити дерев, щоб не вже приїжджали ніякі жителі. Сьогодні вночі я планую напасти на першого охоронця. Він має десь бути. Я його маю бити. Ці охоронці самі небезпечні. А ночі в нас спять. Або ховаються в домах. У мене є шанс його бити. Бо я перезарядився. Моя інша маска. Мені ніхто не має пізнати. Та би я мені як. Що ж мені зробити? Як його повинно бити? Звісно, що першого треба вбити, щоб деревню страшиться, що охоронці починають мрати. А другого, я думаю, треба взяти в полон і допитати. Як він нас хоче говорити, я його вб'ю. І дальше другого охоронця саме та книга. Як заборонити вхід цю деревню. Що б мені зробити? Я думаю, треба дочекатися ночі. Так. Собака. І да, скінчилось. Прийдеться йти за костями. Наберу кості. Хоча це і так не буде. Якщо в мене в сундуці. Це завжди. Так, куди хвати треба взяти. Щоб не хоч у мене ще один меч мулика. Я зістріну і купа людей, щоб я не буду. Я потім думаю, не забуду захищати. Єдине тепло це є вогонь і кровать. А прохладно судно. Тому що мене хоч без захищає. Тобі я б зійшов би сюди. Дощ на щось. Що ж, я пропоную чекати ночі, і я попробую вбити першого охоронника. Ха-ха. Ну ось і настала ніч. Пора вирушати. Його жителі поставили світильники. Давши біля них зробив свою палату. Так, перший охоронник де-небудь може бути. Так, зараз його треба вбити. Так. Тут. Так. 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 Сюрприз тобі. За. Блін, що закрити? Сюрприз! Тварь! Ти вбив мою сім'ю. Так, мою сім'ю вбив саме. Я вбив його. Я вже наповзав, ще один може прийти нічого. Другого вже я візьму ту книгу. Перший вбито. Право зроблено. Тепер треба втікати. Я глупі жителі, що не знаю, що в мене тут є лаги. Так, тікаю, тікаю. Фу, люблю вбивати, особливо тих жителів, які мене не вбивали, чуть мене не вбили. Ти круто, тому факт, мені не потрібен. Я думаю, треба щось зробити. Вже треба. Вони вже тут
человеку за щитою. І охороняють два найкращі охоронця. Вони майже жалюгі, але добре розуміються на мечах. Науках не розуміються. А в мене є лук. Я їх можу цвітулка, але їх майже порівняно. Не тільки треба зробити. Наступну місію мені може прийдеться взяти пса, як він буде чемним. Хай посидить. Він напевно встав. Я думаю, що нас я заберу щоденник, як зупинити щоденник, як зробити так, щоб сюди вже ніколи не приїжджали жителі. Здається, я розумію, жителі не можуть жити без ферми, а то есть, як не буде ферми, то ніхто не буде приїжджати, а вони можуть саджати. Щось таке. Завтра я заберу той щоденник і все. І на цьому буде кінець. Ха-ха-ха-ха.